80 років творчості, 80 років натхнення слухачів та 80 років сумлінної праці. 2019 року Академічний симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії імені Когана святкує свій 80-річний ювілей. Я горд, что именно в нашем городе, в нашей Днепропетровщине, у нас на Украине есть бренд. Этот бренд – Академический симфонический оркестр Днепропетровской филармонии. Я горд тем, что с этим оркестром играли великие музыканты 20-го столетия. С этим оркестром сегодня играют музыканты 21-го столетия со всех континентов. Я горд тем, что с этим оркестром работают прекрасные дирижеры, как Наталья Пономарчук и Иван Чередниченко. Я горд тем, что в этом оркестре есть преемственность поколений. И самое главное, что я горжусь тем, что у нас есть наш любимый слушатель, который приходит к нам. И самое главное заключается в том, что они любят классическую музыку. За даними газети «Вісті» Всеукраїнського центрального виконавчого комітету, 23 квітня 1939 року є датою заснування Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії. Перші концерти оркестру пройшли з великим успіхом під музику 5-ї симфонії Бетховена. До складу оркестру увійшло 50 музикантів. Головним консультантом виступив український диригент Натан Рахлін. Головним диригентом, асистентом та першим диригентом оркестру став Соломон Фельдман. Це якась така відеооповідь, розповідь про оркестр. Ми взяли за основу зйомки, які ми зробили на австрійській осені, такий був фестиваль восени 18-го року. І ми його повністю знімали, писали, і звук, і відео, і вийшло у нас дуже такий, на мою думку, дуже гарний проєкт вийшов. І ми взяли це за основу матеріал і зробили просто туди такі як вставочки за історії оркестру, тобто починаючи з 39-го року і там і от до по наші часи. Так, він десь по 34 майже хвилини йде, він складається з 5 частин, і кожна частина оповідає про свій період оркестру. Чесно кажучи, я багато чого не знав про цей оркестр, я знав, що він дуже такий вже вік у нього. Але оце про війну дуже цікаво було, про те, як вони, тобто зараз ми працюємо собі, там прийшли на роботу, пішли з роботи, а от тоді в 39-му просто взяли людей і всіх перевезли до Новосибірську, потім повернули. Це для мене якесь таке відкриття було, ну як людям тоді жилося, музикантам, дуже складно. Дізнатися більше про історію симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії можна із книги Євгена Токолова «Таємниці за відкритими лаштунками». У книзі вміщено замальовки життя симфонічного оркестру різних років, починаючи від дати заснування і до сьогодні. За визначенням самого автора, читаючи книгу, можна і посміятися, і разом із тим відкрити для себе світ музиканта зсередини. Вона написалась легко і швидко, і читається. И улыбаться можно, и возмущаться можно. Есть такие тоже странички. Ну, читатели говорят, что очень смешно, очень интересно. В форме рассказа как-то идет. Ну, дай бог, если это так. Это величайший человек. Это энциклопедия оркестра. Таких, я не знаю, наверное, в других оркестрах не было и не будет. Потому что он по крупицам создавал всю історію оркестра. Сам Євген Токолов має музичне минуле, свого часу працював у оркестрі. Прийшов до симфонічного оркестру Дніпра ще півстоліття тому у якості концертмейстера групи фаготів. Я з 64-го року в симфонічному нашому оркестрі. Ну, зараз вже не працюю, але все одно при ньому. Я духовик был, фаготист. Первый наш дирижер, главный дирижер симфонического оркестра Соломон Семенович
Фельдман. Ну, а потом их было по сегодняшний день 13 человек, равно как и 13 директоров филармонии. 13 дирижеров было за весь период. Я со всеми из них работал. Євген Токолов розповідає, до Дніпра приїхав із Харкова, ще будучи студентом. Своє потрапляння до оркестру вважає щасливим збігом обставин. Я приїхав із Харкова. Це було в 64-му році. Мене пригласили на перший всесоюзний фестиваль симфонічної музики совєтських композиторів. Я був ще студентом Харківської консерваторії. Мені повезло, дирижери мене хвалили за роботу в цьому фестивалі. І уїхав я знову закінчувати консерваторію в 64-му році. А в Дніпропетровську, в Мінськ уїхав перший фаготист, і вони залишились без інструменталіста, без фаготиста. Телеграма прийшла. Приглашаємо вас зайняти цю должность, концертмейстер групп фаготов. Какие ваши требования, если вы согласитесь? Ну, требования. А я в Харьковском симфоническом уже тогда работал. Но когда я здесь был, меня что покорило? Харьков, конечно, гениальный город, но безводный. А тут Днепр. Ой. И я согласился. Матеріали до книги про оркестр музикант збирав 50 років. Наразі роботу вважає завершеною. Книгу до 80-річчя симфонічного оркестру філармонії присвятив своїй дружині Інзі Токоловій. Концертмейстерці оркестру з 1997 року до 2002. На концерти з нагоди 80-річчя симфонічного оркестру прийшли ветерани сцени. У першому ряду великої концертної зали розмістилися музиканти, які свого часу теж працювали у симфонічному оркестрі Дніпропетровської філармонії. 25 років в цьому оркестрі відслужив іскусству. Мені покорило те, що любов до музики – це раз. Для меня вот без этих высокопарных слов действительно каждый день я шел на работу как на праздник. Потому что без музыки я не мог, как говорится, ни жить, ни существовать. Тем более, что жена моя тоже музыкант. И работа в оркестре – это каждую неделю меняется программа. Приезжают артисты. Я рад тому, что оркестр в таком прекрасном зале работает, где работали, играли в свое время, еще в начале 20 века, и Рахманинов, и Скрябин, и Шаляпин здесь пел. Это место историческое, это святое место. И я завидую молодежи, которые сегодня играли. Оркестр в великолепной форме. Действительно, это не преувеличение, что весь мир ему аплодирует. Мы любим оркестр, любим все их направления, и современные их, и танцы, и концерты все посещаем, любим, и хвалим, и поддерживаем. С Галиной Федоровной мы постоянно ходим на концерты. Мы очень любим наш симфонический академический. Конечно, мы боготворим нашего дирижера, боготворим. А понимаете, все живое, все динамичное, все в развитии. Thank you.
сцені і Наталя Білоус, перша скрипка оркестру. Скрипалька розповідає, у час, коли вона прийшла до оркестру, він переживав певні негаразди – відсутність фінансування, розформування. Проте навіть тоді, 15 років тому, колектив гарно працював, робив нові програми, грав із найкращими солістами. Я прийшла сюди після оперного театру. Там я 14 лет поработала в оперном театре, потом меня пригласили работать сюда. Я с удовольствием согласилась. Меня сразу взяли в первые скрипки. Здесь постоянное движение. Здесь вы так просто не остановитесь. Здесь надо постоянно держать себя в форме. Программа каждый раз увеличивается, даются новые возможности. Гастроли, которые, они всегда требуются мастерством, профессионализм, поэтому здесь мы в струе. У складі симфонічного оркестру – віолончелістка Лариса Міхолап. Музикантка працює у Дніпровському оркестрі філармонії вже більше 20 років. Впечатлення намного яркі, красочні. З ким би я не працювала, із дирижерів. І Осмаков у нас був, Блінов. Ну, Карпетян – це із старих дирижерів. Це мій педагог був в училищі музикальному. Він симфонічний оркестр вів у нас. Вот. И так задержалась, и я не жалею ни насколько, что так получилось, сложилась моя судьба, что вот продлилась моя жизнь, творческая жизнь. Контрабасист Олександр Мурашкін до складу оркестру приєднався у 2014-му. До цього працював у симфонічному оркестрі Донецької філармонії. Через війну на сході України музикантові довелося змінити місце роботи. Я давно слышав об этом оркестрі. Я родился в Дніпропетровске. Тобто я здесь учился в Дніпродзержинске. Був на концертах этого оркестра, когда був студентом. На данный момент и на тот момент как бы Днепропетровский оркестр наряду с киевскими, одесскими, харьковскими, донецкими входил как бы в пятерку лучших оркестров самых сильных Украины. Вот. И Днепропетровск занимает очень хорошее место, то есть держит высокую марку, очень высокая квалификация музыкантов, очень высокая квалификация. Нам очень повезло с дирижерами нашими, с Пономарчук Натальей Борисовной, с Чередниченко Иваном Владимировичем. Интересная программа у нас, интересные солисты, интересная, насыщенная концертная жизнь. Скрипалька Анастасія Кавун у складі симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії віднедавна, всього-навсього півроку. Наразі дівчина навчається у Дніпровській академії музики. Оркестр для музикантки є способом здобуття досвіду гри різних програм. В оркестрі я вже маю практику гри. Ось тому, якби для мене це не було як чимось новим, але новий колектив, і мені тут дуже подобається. Це дуже велика практика. Завдяки цьому оркестру я вже маю таку копілочку творів, які вже я відіграла, і знаю, що якщо я, мабуть, якщо мені там доведеться поїхати кудись там у інший оркестр, бо ще кудись, я знаю, що я вже грала таку програму, і в мене вже є якийсь досвід. Цієї людини зазвичай не побачиш на сцені, проте без неї не функціонує симфонічний оркестр. Людмила Щербина працює помічницею головного диригента симфонічного оркестру вже 20 років. Розповідає, головна особливість симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії полягає у репертуарі та публіці. Цей оркестр пережив дуже важкі часи. Це було в 90-ті роки, коли його закривали. Мабуть, жоден оркестр з України не переживав настільки важкі часи. А головна його відмінність – це те, що ніколи не забувають про ті часи, з яких оркестр виріс, з 39-го року. І він завжди набирав оберти. Він завжди працював з дуже відомими музикантами і, як то кажуть, тримав планку. І на мій погляд, це його відмінність. І тоді, і особливо зараз. Коли, здається, іноді, що було б не так складно грати щось таке більш популярне, да? А що музиканти, що наша публіка, вони приходять саме на класичну музику, на класичні концерти. І зала наповнюється саме
саме публікою, якій подобається класична музика. Аудиторія різна. Багато людей вважає, що не приходить молодь. У нас дуже багато молоді. Приходять і студенти, які навіть коли в них немає коштів придбати квиток, намагаються якось просунутись, бо їм це цікаво, розумієте? Приходять і дуже люди поважного віку, і пенсіонери. І зараз з'явилась дуже велика кількість людей середнього класу, так званого, які пов'язані з, скажімо, з друзями філармонії, які теж відкрили для себе цей світ і побачили, який він цікавий, що гарні оркестри є не тільки десь у Відні, у Римі, а він є і в своєму місті, де вони живуть та працюють. Для виступу на ювілейному концерті до Дніпра завітав піаніст В'ячеслав Грязнов. Наразі артист мешкає у Нью-Йорку. До України приїжджає з 2015 року щорічно. Не приїхати на ювілей до друзів із філармонії В'ячеслав просто не міг. Кожен раз я сюди приїжджаю, як практично майже домой. Да, дуже тепло, дуже класно. І з оркестром ми, мені кажеться, розуміємо друг друга, з оркестром і з дирижером, звісно. Поэтому это большое наслаждение. До 80-річного ювілею симфонічного оркестру на першому поверсі Дніпровської філармонії розташувалася фотовиставка дніпровської фотохудожниці Дар'ї Орлянської. Світлини відображають різні моменти життя оркестру. В експозиції знаходимо концертні фото, закулісні світлини та фото гостей філармонії. Я дуже люблю класичну музику, симфонічний оркестр наш. Була в нього влюблена задовго до того, як стала фотографом. Мені було дуже легко фотографувати, тому що я была переполнена восторгом, благодарностью им за все, что они делают. Во всех моих фотографиях, если посмотреть, прослеживается эта стрит-манера непостановочных кадров. Это, в принципе, и есть идеология стрит-фотографии. Это ловить моменты, зарисовки, как импрессионисты делали. И мне это очень, очень вдохновляет, потому что я могу показать жизнь такая, какая она есть. Мне дуже подобається, як Даша, це фотограф, як вона бачить нас всіх. І видно, що в неї талант, і вона от має спіймати, в неї виходить спіймати саме ту таку якусь емоцію, коли ти так дивишся на фотографії і думаєш, вау, це я. Загалом 75 світлин. Усі фотографії чорно-білі. За словами самої авторки експозиції, саме у такий спосіб можна яскравіше виразити задум. Чорно-білі фотографії я дуже люблю, тому що в першу чергу мої фотографії – це о чоловіці, о музиканті, це внутрішній мир, який я хочу показати. Цвіт не завжди, але часто він відвлекає зрителя, коли ми наблюдаємо фотографію, якісь пестрі тони або не пестрі, це все відвлекає. А чорно-біла фотографія, на мій взгляд, вона говорить о главному. Розглядає світлини Дар'ї Орлянської сімейна пара Нелі та Олександр Макогон. Подружжя є постійними відвідувачами Дніпропетровської філармонії. Тому на концерти з нагоди ювілею теж завітали. Посещаємо ми регулярно, коли дозволяють нам час і умови. А посещаємо дуже давно, вже не один десяток років. От, коли тут філармонії то не було. Вот. И когда наш симфонический оркестр вынужден был выступать на других площадках, в доме милиции, в парке Шевченко и так далее, у нас замечательный симфонический оркестр, поэтому мы с радостью, когда у нас есть возможность, приходим на концерты нашего симфонического оркестра. Он нам очень нравится.
привітати симфонічний оркестр із ювілеєм прийшли не лише постійні слухачі, а й колеги-музиканти. Симфонічний оркестр Дніпропетровської обласної філармонії є взірцем, є прикладом музичної творчості, перлини музичної творчості Придніпров'я. І мені, як керівнику будинку органу та камерної музики, дуже приємно, що багато артистів, які працюють і в нашому, на нашому підприємстві, сьогодні представлені у цьому оркестрі. Оркестр, який відомий далеко за межами Дніпра, регіону, і далеко за межами взагалі Європи, бо оркестр постійно подорожує з гастрольними поїздками світом. І приємно, що наші артисти визнані в усьому світі, вони як той самий еталон. Симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії разом із його диригентами Наталією Пономарчук та Іваном Чередниченком відкривають для слухача красу класичної музики та надихають власним прикладом ставитися до роботи з усією пристрастю та віддачею.